Дорогі земляки, вітаю в першу чергу нас всіх з великим святом, днем народження нашого міста, найкращого міста у світі. Хочу подякувати за високу честь і довіру бути почесним громадянином нашої рідної Вінниці, найкращого міста у світі. Розумію, що це нагорода і моя, але і в тому числі нашого Барвінка, всіх його заслуг. А Барвінок наш є таким завдяки зусиллям дуже багатьох людей. І педагогів, і дітей, і наших батьків, кількох багатьох поколінь, наших меценатів, керівництва нашого багатьох поколінь. Барвінок – це наше досягнення спільне. І такого немає більше ні одне місто в світі. Це ще раз говорить про те, що в нашому місті правильно розуміють, що найголовніше у нас попереду – наше майбутнє. Тому так турбуються про освіту, про культуру, про розвиток української національної культури і мистецтва. А українське мистецтво, дорогі друзі, це чи не найдієвіший засіб виховувати справжніх патріотів. А справжні патріоти – це запорука нашої незалежності і всіх-всіх наших перемог. Ще раз дякую за високу довіру. Розумію, що це покладає на мене і на наш Барвінок ще більше завдань. Обіцяємо вам, що славне ім'я нашої Вінниці буде гордо звучати в будь-яких куточках світу, де би не побував Барвінок. Ще хочу сказати, що ця винагорода, яка додається до звання, з вашого дозволу я хотів би її розділити пополам. Половину дітям, а половину нашим хлопцям, які є на фронті. Ще раз всіх із святом! Слава нашій рідній Вінниці! Слава Україні!